Як завжди, творчо та креативно відсвяткували День студента у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі. 16 листопада дружня родина провідного навчального закладу міста у тісному колі відзначала головне свято студентської молоді. Традиційно цього дня винуватці свята студенти приймали оригінальні вітання від своїх викладачів. Всі студенти чекають цього свята дуже, тому що в цей день жодного студента немає на сцені. Викладачі і співробітники коледжу готують концерт власними силами. І от сьогодні ми презентуємо нашим дорогим студентам казку «Білосніжка і 7 номерів». Я думаю, що всі будуть задоволені від такого дійства, адже ми старалися і дуже хотіли їх здивувати. Майбутні педагоги зізнаються, студентська пора – найяскравіший та найбезтурботніший етап в житті кожного. Свої студентські роки в стінах рідної «Альма-Матер» молодь пам'ятатиме усе життя. Я навчаюся в коледжі третій рік, і за ці роки було дуже багато веселих моментів, які, я думаю, ми будемо згадувати з посмішкою. Студентські роки, звичайно ж, найбільше запам'ятовуються, коли викладачі нам влаштовують різні концерти, різні свята, також, коли ми це влаштовуємо, також, коли проходить щось веселе на парах, коли ми списуємо, коли ми здаємо сесію. Студентське життя – це таке невід'ємна часточка життя, якою хочеться прожити. Дуже багато шалених емоцій, які завжди залишаються в нашій пам'яті. Хочеться постійно пізнавати щось нове. І дійсно, саме студентське життя, то ніколи не забуваєш, воно дійсно гріє твою душу, полонить твої спогади. Тож мені дуже подобається бути студенткою, і я, напевно, бажаю всім, щоб кожен був студентом в своєму житті, і не тільки один рік, а цей період лився достатньо таки довго. Екс-студент, а нині викладач педагогічного коледжу Валерій Іштукін впевнений, колишніх студентів не буває. У його житті студентські роки лишили по собі приємні, ні з чим не зрівнянні спогади. Тож і сучасній молоді бажає насолоджуватися цим неповторним періодом життя. Студентство – така пора, яка буває тільки раз у житті. І дуже важливо, щоб студенти ці роки запам'ятали. В моє студентство ми були дуже активними. Я ходив на хор, на баскетбольну секцію, я ходив в команду КВН. Тобто в мене було таке дуже цікаве і насичене життя. І, в принципі, навіть в гуртожитку було мало часу, щоб залишатися. Постійно десь був. Тому це дуже цікаво, і я хотів би, щоб і наші студенти теж залишилися в такому самому руслі, а були активними. Відтак, День студента для усього колективу педагогічного коледжу – свято по-справжньому особливе. Цього дня викладачі потішили молодь яскравими гумористичними постановками, запальними піснями та драйвовими танцями.